У Нью-Йорку влаштували фестиваль Йокану. Це японські солодощі, щось на кшталт турецького рахат лукуму. Японські кондитери сподіваються, що їхній десерт припаде до смаку американцям і стане таким популярним, як і суші. Більше знає Катерина Кравець. Червоні боби, цукор та екстракт морської водорості, яка править за желатин. Такий нехитрий рецепт йокану – солодощів, якими в Японії ласують уже майже 700 років. Одна з найдавніших компаній, що його виготовляє – кондитерська Торая. Нинішній спадкоємець – Міцихару Курокава, кондитер у 18-му поколінні. Він вихваляється давніми кулінарними манускриптами, якими й досі послуговуються в його компанії. Та каже, що настав час, аби японський улюблений десерт уславився і за межами його країни. Для цього солодощі привезли в Нью-Йорк. Це місто задає тренди, і ми хочемо, щоб про наш йокан прознали всюди. Взяти, до прикладу, суші. Ще 20-30 років тому про них мало хто відав. Свою популярність у світі суші здобули після того, як у США з'явився рол Каліфорнія. Тому і зараз ми співпрацюємо з американськими кондитерськими і, власне, з цією метою влаштували фестиваль. Окрім Курокави, свою кулінарну майстерність демонструють півтора десятка японських кондитерських. А для місцевих майстрів це можливість зав'язати нові контакти та розширити власний асортимент. Так, можна дізнатися про японські смаки. До того ж, у нас тут чимало туристів із Японії, або навіть серед місцевих, які походять із цієї країни, багато хто любить японські ласощі. То чому ж не поширити солодкість? Біл Йосес, який раніше працював шеф-кондитером у Білому домі, спеціально для участі в фестивалі йокану вигадав власний рецепт. Я би назвав це японсько-американським гібридом. Взяв за основу пасту з білих бобів і змішав її з каштановим пюре. Зробив цю страву у вигляді маленьких тортинок або льодяників. Спочатку обливаємо їх шоколадом, а потім обсипаємо хрустким насінням лебеди. Воно, крім хрусту, дає неповторний смак. Триватиме японське фестивальне частування в Нью-Йорку 2 дні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер.